У найсухішій пустелі світу Атакамі пішов дощ. Явище дуже незвичне. Опадів тут не бачать десятиліттями. Дощ був настільки рясним, що утворив цілі річки посеред пустелі. Чилійці і туристи не розгубилися і навперебій фотографувалися на фоні стрімких потоків. Втім, це єдине задоволення від незвичного природного явища. Через зливи у Чилі порушений дорожній рух, вийшли з берегів місцеві річки, виникла небезпека сувів, а мешканцям 5-тисячного містечка посеред Атаками загрожує відселення. Вода піднесла кілька сюрпризів. Один незвичний – дощ у пустелі. Інший – виходять з берегів місцеві річки. Рівень у них постійно зростає. Маємо бути напоготові і в разі небезпеки швидко відселити людей.